Доброго дня, дорогі восьмикласники! Вітаємо вас на уроці мистецтва. Мене звати Дмитро Суботенко. Приєднуйтесь. Тема нашого уроку – музичне мистецтво готичної доби. Готика – стиль мистецтва, який набув поширення у країнах Європи у 12-16 століттях. Зверніть увагу, будь ласка, на інтер'єр доби готики. Ви бачите, що він трішки незвичний. Все вірно, тому що готичний походить від італійського готіко – незвичний. Цей вишуканий стиль 4 століття панував у Європі. Зверніть, будь ласка, увагу на архітектуру даного періоду. Подивіться, будь ласка, як виглядають собори доби готики. Ну і, звичайно, якщо звернутися до найсокровеннішого, до музики, до музичного мистецтва. Тому що саме вона виховувала завжди справжню людину, навіть добу готики. Ми бачимо, що собори мають величний вигляд, величний статусний вигляд. А звичайно, якщо взяти в контекст музики, там неймовірна була акустика. Тому і старовинний спів звучав по-особливому. Готичне мистецтво було культовим за призначенням та релігійним за тематикою. Воно зверталося до вищих божественних сил – вічності християнського світогляду. Провідним жанром духовної музики був григоріанський хорал. Діти, хто з вас ходить в музичну школу? Ви всі звернули увагу, що нотний стан складається із 5 рядочків. Подивіться, будь ласка, на екран, скільки там рядків. Бачите, не вистачає одного рядка. Звичайно, це була певна особливість даного періоду. І ноти трішки виглядали по-іншому, вони мали певну квадратну форму. У часи готики хорали співали у супроводі органу. Ну і, звичайно, григоріанський хорал, він був по-особливому унікальний. Перш за все, одноголосний спів. По-друге, ще раз хочу наголосити, акустика – це неймовірне звучання. В ті часи хорали співали у супроводі органу. Стрункість хорового й органного звучання наповнювали храм величчю, урочистістю і таємничістю. І якщо звернути увагу і пригадати наш другий слайд, там, де зображена архітектура, можна сказати таку фразу. Архітектура і музика наче співали в унісон. Григоріанський хорал – це традиційний спів католицької церкви, який вперше ввів папа Григорій І Великий. Чарівність хоралів полягає у їхній простоті. Разом з тим створюється враження, що це музика іншого, якогось таємничого виміру. Це і є особливістю григоріанського хоралу. Це певне позначення показувало, що від цієї нотки будуть будуватися у нас, наприклад, до, потім у нас іде ля, фа, і нотка в нас виходить ре. Ми бачимо на екрані, як записаний один із григоріанських хоралів. Ми бачимо, що ось у нас ключ до, відповідно будуть нотки ля, фа і ре. Едеум ладамус тедоміум конфіте мур. Саме цей спів був домінуючим в той період. Саме ця композиція – вона звучала дуже часто у храмах. Григоріанський хорал, який ви зараз почуєте, був створений, уявіть собі, у 9 столітті. Увага на екран. Tite eum laudamus, ti dominum confite. Ti naternum patrem.
mystera veneratur. Ось таке звучання було в 9 столітті. Хто вперше чує музику такого формату, не забудьте написати коментар, якщо ви будете дивитись наш урок онлайн. Ну, а зараз ми переходимо до музичних інструментів доби готики. У країнах середньовічної Європи виникло мистецтво мандрівних поетів, акторів і музикантів, які виконували свої пісні в супроводі музичних інструментів. Найчастіше це була лютня. Подивіться, будь ласка, як виглядає даний інструмент. Мандрівних митців у Франції називали трубадурами, труверами, жонглерами, менестрелями. У Німеччині були шпільмани. Зверніть, будь ласка, увагу на мініатюру 13 століття. Ось так були зображені трубадури. Ось як вони виглядали. Звичайно, ці співці дуже часто мандрували і приносили свою творчість, радували всіх своїм мистецтвом. І ви бачите, як вдячні слухачі з зацікавленістю слухають унікальну музику цього інструменту. Тому що звучання лютні, повірте мені, воно дійсно особливе. Вони подорожували від замку до замку, від одного містечка до іншого, оповідаючи новини та розважаючи публіку. Зверніть увагу, будь ласка, ще на дві мініатюри, де зображені лютнярі, музиканти, які чарівно виконували мелодії на цьому інструменті. Лютня – родина різноманітних старовинних музичних інструментів, поширених в Європі зі стародавніх часів. Європейська лютня – це шипковий струнний музичний інструмент з ладами на грифі і овальним корпусом. Ось як він виглядає, це таке певне графічне зображення цього інструменту. І до вашої уваги звучання лютні. Сучасна інтерпретація, яка була нещодавно, до речі, написана. Увага на екран. Ось так прозвучала лютня. Хто вперше почув з вас цей інструмент, також прохання пригадати, можливо, десь його бачили. Напишіть нам в коментарях, якщо ви дивитесь урок онлайн. Ну і не забудьте поставити лайк цьому відео, тому що мистецтво готики дійсно унікальне. Звичайно, мистецтво готики нас цікавить і сучасників, але й ХХ століття також не оминуло це мистецтво. Німецький композитор Карл Орф створив сценічну кантату «Карміна Бурана» за мотивами середньовічних поетів з рукописної баварської збірки. Це унікальний момент, тому що сама збірка
попала до рук музиканта і великого педагога досить просто випадково, але він настільки захопився і створив світовий шедевр. Звичайно, коли Карміна Бурана вже писалася, на той період Карлу Орфу було 40 років. Що можна сказати саме про період написання? Значить, на даний час, коли Карл Орф, він вже хотів створити цю композицію, вона вже трапилася йому, ця збірочка, йому було 40 років, він був педагог-новатор, в нього була власна методика, він через рух тіла, ритм і гру на інструментах, він пробуджував талант у дітей. Тому уявіть собі, настільки творча людина займалася написанням цієї сценічної кантати. Ну і, звичайно, цей пісенник був унікальний, тому що він був датований 1300 роком. Уявіть собі, 1300 рік. Зберігачем та першим видавцем цієї збірки був Йоган Шмеллер. Ну і назвав мені просто по назві місцевості Карміна Бурана. Карл Орф про цю збірку зазначив, що фортуна, граючи, підсунула мені в руки каталог Вюрцбергського антикваріату. Ось як виглядала Карміна Бурана. Подивіться, будь ласка, зверніть увагу на екран. Ви бачите і мініатюри, які зображені на аркушах, як це все оформлено. Карміна Бурана була написана композитором у 1935-1936 роках. Саме вірші, які він використав, це були мирські пісні для виконання співаками та хорами, спільно з інструментами та магічними зображеннями. Ось ви бачите на екрані вже партитуру сучасну, яку завжди перед собою тримають хористи, які виконують на світових сценах цей шедевр. Тому що Карміна Бурана лунає скрізь. Це один з найпопулярніших хорових творів світу. Також Карміна Бурана не оминула кінематограф і телепроекти. Цю музику полюбляють виконувати учасники різноманітних талант-шоу. Безпосередньо це телепроект «X-Factor». Багато країн чують саме цю композицію із своїх сцен, тому що виконавці виконують її. Звичайно, якщо взяти телебачення, кіноіндустрію, це серіал «Друзі», мультсеріал «Сімпсони», уявіть, навіть там цей мотив звучав. До вашої уваги пропоную одну із сучасних інтерпретацій твору.
Звичайно, музика епохи готики на даний час набуває шаленої популярності, тому що григоріанські хорали – це є певний спокій, покладений на музику, що дуже часто нам не вистачає. Ролики із григоріанським виконанням григоріанського хоралу набирають мільйони переглядів на YouTube. Вони є цікавими в кожній країні світу. Ця музика, я думаю, що буде популярною завжди. А як вважаєте ви? Паралельно ще з початку 1990-х років провідні позиції в музичних чартах завоювали саме сучасні версії григоріанського стилю. Такі гурти, як Enigma, Era чи Gregorian, просто розривали шаблони і неймовірною енергетикою вражали зі сцени своїм виконанням. Ось як виглядають ці виконавці. Будь ласка, подивіться на екран. Era, Gregorian і Enigma. Однією із найвідоміших композицій одного з цих гуртів «Procedamus in pace» є виконавці Enigma. Вони записали цей трек, який отримав понад 50 мільйонів переглядів на YouTube. Як звучить ця композиція, пропоную вам прослухати її ось в такій версії. Procedamus in pace, in nomine Christi, amen. Cum angelis et pueris, fideles in venia. Ось таке незвичне, магічне і енергетичне мистецтво готики. Дякуємо вам за увагу і обов'язково подивіться наші наступні уроки мистецтва.